Шановні друзі, триває 62-га доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби дещо змінилася воєнно-політична обстановка довкола України. І головний напрямок її змін – це російська терористична активність в Придністровській Молдавській Республіці, так званій, на території нашої доброї сусідки Молдови. Російська влада на рівні своїх вищих представників державної влади заявляє про те, що необхідно окупувати Молдову. І сьогоднішні удари крилатими ракетами по нашому південному регіону можуть свідчити про намір Російської Федерації додати до всіх напрямків наступу ще й регіон Української Бессарабії. Воєнно-політичне керівництво держави цілком розуміє цю загрозу, знаходиться в постійному зв'язку з нашими сусідами, і ми знаємо, що з цим робити. А росіянам, російському керівництву можу передати, що додавання ще одного напрямку просто прискорить вашу військову поразку тут і політичну поразку в світі. На додаток, про це свідчить сьогоднішні збори на авіабазі Рамштайн міністрів оборони 40 країн світу, тобто в НАТО 30, а тут іще 10, де присутній міністр оборони України Олексій Резніков і де вже головуючий при цій зустрічі міністр оборони Сполучених Штатів Остін, заявив, що він переверне небо і землю, але надасть зброю Україні. А зброю Україні означає звільнення України від російських загарбників військовим шляхом. Що стосується оперативної обстановки, головні зусилля Росії, російські війська, як завжди, як і попередньо, концентрують на напрямку Попасна-Сєвєродонецьк, рубіжне, намагаючись оточити наші війська, не виходить. І на напрямку від Ізюми на Слов'янськ-Краматорськ не виходить, хоча ворог вдається до потужних артилерійських, авіаційних ударів, наші війська вдало маневрують, відбивають атаки. Намагається ворог просунутися в напрямку Авдіївки, не виходить. В напрямку Мар'їнки не виходить. В напрямку Гуляйполя-Запоріжжя йдуть важкі бої. Наші війська завдають ударів по скупченням російської техніки, пунктам управління, польових складах. І надзвичайне зусилля противник вдається на напрямку Кривого Рогу, концентруючи свої сили на півночі Херсонської області, намагаючись просунути в бік Кривого Рогу. Але сьогодні протягом доби вони понесли там втрати, не менше 70 військовослужбовців вбитих, знищених, і склад боєприпасів до того ж. Тобто Збройні Сили України проводять стратегічну оборонну операцію, проводять її вдало. Дуже складна обстановка, як завжди, в Маріуполі, довкола районної оборони наших сил. Азовсталь, противник продовжує наносити удари по території Азовсталі, наші війська тримаються, виходять в відповідні вилазки. Україна вдається до величезних дипломатичних зусиль. Сьогодні тему Маріуполя обговорював президент Туреччини Ердоган з президентом Путіним. Путін, як завжди, вдався до цинізму, сказав, що спротиву там нема. Ми вже звільнили Маріуполь, як він сказав, захопили. Переводимо на нашу мову. І що найкращий вихід для українських захисників – це щоб Київ надав їм команду здатися. Але наші військові, звісно, не підуть на таку ганьбу. А до того ж, нема жодної віри до вправного поводження росіян з нашими військовими в тилу. Ми пам'ятаємо Іловайськ. І пам'ятаємо, що за словами представників місцевої влади Маріуполя, вчора, коли росіяни оголосили гуманітарний коридор на виходи з Азовсталі, за декілька хвилин по місту виходу нанесли удар артилерію. От така ціна російським домовленостям. Подивимося, що вдасться досягнути Генсек ООН, який, зокрема, буде піднімати питання Маріуполю в перемовинах із турецькою стороною, і з українською, і з російською. Він зараз в державному візиті знаходиться. Протягом доби угрупованням повітряних сил Збройних сил України було уражено 11 повітряних сил, 3 літаки, 1 вертоліт, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 3 крилатих ракети. На території Донецької та Луганської області за минулу добу відбито 6 атак ворога, знищено 4 танки, 5 артилерійських систем, 13 одиниць броньованої техніки, 15 одиниць автомобільної техніки, 2 паливозаправника і 1 зенітну установку. Хочеться подякувати сьогодні нашим лікарям, які опікуються нашими дітьми. Дуже багато дітей постраждало. В цій війні лише офіційно по майже 300 дітей загинуло, ще більше поранено. 16 тисяч українців зникли з безвістку на сьогодні. І ми можемо уявити, скільки ще діток постраждало в тому самому Маріуполі та в інших містах, де не дійшли ще українські війська. І ми не можемо
перерахувати і надати точні відомості, скільки кого загинули. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили, віримо в партнерів і до перемоги військовим шляхом.